Вітаю вас у прямому ефірі каналу ТВ4, програма «Знати більше». В Україні позапланово перевіряють атракціони та каруселі. Таке доручення дав прем'єр-міністр після того, як у Бердичеві Житомирської області загинула дівчинка, впавши з гойдалки. Перші результати цієї перевірки: на кінець травня 90 закритих атракціонів у містах та містечках України. Тернопільщина не виняток. Відповідно до результатів позапланової перевірки атракціонів підвищеної небезпеки закрили 4 каруселі з 21 у Заліщицькому, Борщівському та Кременецькому районах. Ви хочете, аби ваші діти каталися на безпечних каруселях? Хто повинен гарантувати вам цю безпеку? І хто і як відповідає за порушення правил експлуатації атракціонів? Саме про це пропонуємо поговорити вам сьогодні. І давайте знайомитися із гостями студії. Перший гість – Леонід Дем'янович Слободянюк, начальник державного підприємства «Тернопільський експертно-технічний центр Держгірпромнагляду України». Добрий вечір, пане Леоніде. Віктор Мовчан, начальник Державної інспекції нагляду в промисловості та за об'єктами підвищеної небезпеки. Добрий вечір, пане Віктор. Добрий вечір. І Олег Соколовський, заступник начальника управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міської ради. Добрий вечір, пане Олеже. Дякую вам, панове, за те, що ви погодилися прийти у нашу студію, погодилися спілкуватися з нами, відповідати на наші запитання, відповідати на запитання глядачів. Ми маємо з вами годину часу для спілкування, і я запрошую глядачів приєднатися до нашої розмови. Якщо вас цікавить її тема, будь ласка, телефон студії прямого ефіру 43 39 20. Панове гості, відпочинковий парковий сезон на Тернопільщині стартував. Ваша оцінка на початку розмови, ваша оцінка готовності атракціонів області, готовності атракціонів міста до зустрічі з дітьми і дорослими. Якщо в загальному і так, щоб це було зрозуміло. Давайте по черзі. Пане Леоніде, вам слово. Перший почати, пані Оксана, я хотів би привітати вас сьогодні з вашим професійним святом. Дякую. І всіх журналістів ТВ4. Побрати Дякую. Вам успіхи в роботі і щастя, здоров'я вам. А відносно атракціонів я представляю колектив експертно-технічного центру. Основним нашим завданням є проведення технічних оглядів і експертних обстежень устаткування підвищеної небезпеки. Атракціонами ми в місті Тернополі ми проводимо огляди перший раз з 2002 року. Це вже майже більше 10 років. Провели і цього року. В квітні місяці, тільки зійшов сніг, була, вважаючи на важливість питання, була створена експертна комісія в складі 6 чоловік, головного інженера, начальника відділу, двох експертів, дефектоскопістів. Це не особливо важливо для тих, хто буде кататися на цих каруселях. Для них важливий результат цієї. Результат. Атракціони перевірені і видані, випробувані, і видане заключення, що вони придатні для експлуатації. Тобто вони є безпечні? Вони є безпечними. Пане Вікторе, ваша думка? Як сказав уже Леонід Дем'янович, все, готовність атракціонів, в першу чергу, перевіряє експертно-технічний центр. Тобто експертизу робить всіх атракціонів підвищеної небезпеки і проводить експертне обстеження і виносять рішення експерти, чи готові, чи не готові. Функція інспекторів нашої інспекції заключається в тому, що ми перевіряємо ще і приходимо на ті атракціони і перевіряємо після експертизи їх готовність. Тобто, виходить, що ми перевіряємо ще і експертизу. Ви даєте подвійну гарантію, так, якщо після вашої виявляється, як виявляє, знаходять інспектори якісь порушення, видається припис на усунення тих порушень і певний місяць часу там на усунення, чи більше-менше, вже залежно, які там ті порушення на тих атракціонах. І після того ці порушення усуваються і повідомляється, значить, інспектор і дається дозвіл на пуск. 2013 року ви можете зараз сказати, що атракціони, каруселі, гойдалки Тернопільської області є безпечними? На сьогоднішній день, так як сказав Леонід Дем'янович, бо він очолює то відомство експертизу, значить, проведено експертне обстеження атракціонам, які знаходяться в місті Тернополі.
атракціони, які знаходяться в місті Кременці, Чорткові, Бучачі, не проведено їм експертне обстеження і не готові. І гарантувати безпеку я не можу. Значить, після проведених перевірок інспекцією, значить, власникам, тому що є різні власники, є приватна власність, є комунальна власність, є державна власність, але або керівникам, або власникам видані приписи, на декого навіть накладено адміністративне стягнення у вигляді штрафу, і дано термін на усунення тих порушень і на проведення експертизи, технічного обстеження даних атракціонів, щоб вони були готові. По Тернополю, хоч вони атракціони відпрацювали свій термін, але на основі тих експертних обстежень і технічних оглядів, які провів експертно-технічний центр тернопільський, видано заключення, що тернопільські атракціони готові до літа 2013 року. Пане Олеже, усі качелі, каруселі на території міста, в великих парках, в дворах, територія ЖЕКів готові, на вашу думку? Ну, знаєте, для нас дуже важливо, тернополяни завжди привикли, що місто повинні бути каруселі, повинні бути відповідні розваги, і відношення влади до того, наскільки воно буде безпечним, є дуже важливим. Тому нами створено відповідна ціла низка систем, де, щоб отримати дозвіл на встановлення атракціону, треба пройти відповідну дозвільну систему і ряд перевірок. І тому на даний час практично усі атракціони, ми маємо необхідні дозволи, і вони практично всі в дії. Навіть атракціон, який в нас відомий з 67-го року, це огляд, колесо, огляд, якому я ще на Царій Дрожжі, де я, моя майбутня дружина каталася, я і старався кататися, а тепер катає мій син свою майбутню дружину в нормальному стані, і немає проблем, щоб можна було оглядати наше місто. Панове чоловіки, скажіть, будь ласка, ваші діти, діти ваших родичів, діти ваших друзів катаються на атракціонах Тернополя і області? Ви дозволяєте це робити? Ви не забороняєте їм це робити? Зізнавайтеся. Не забороняється, але це стосується тільки устаткування підвищеної небезпеки тих атракціонів, яких є в Тернополі 18, один вивезений з експлуатації, значить 17 атракціонів. Ви садите їх тільки на самі небезпечні атракціони, так? Так. Пане Вікторе, пане Олеже, ваші діти, ви сказали, син катається. Так. Мої діти, я в той час, як діти були маленькі, жив якраз на БАМі, то мої діти катались на тих атракціонах. Тоді катались, а зараз? Тоді катались. А зараз діти зі мною не живуть, а внучки приїжджають рідко. Але ви їм не забороняєте. Але не забороняю, і вони катаються, бо їм цікаво теж подивитися на місто зверху. Дякую. Моя колега-журналіст Леся Маньковська, готуючись до цієї програми, прогулялася одним із тернопільських парків, поспілкувалася з відвідувачами, поспілкувалася з тернополянами, поспілкувалася з працівниками парку, з людьми, які працюють, які обслуговують качелі, каруселі. І ми зараз готові переглянути її матеріал для того, аби мати підставу, матеріал, інформацію для подальшої розмови. Будь ласка, ми готові. Маленькій тернополянці Насті 3 роки. Щодня дівчинка з мамою приходить у парк Національного відродження на улюблені каруселі. А ти любиш атракціони, качельки? Любиш? Люблю. А які найбільш? Ті. Теплохід чи човники? Човники. А не боїшся, не страшно тобі кататись? Ні. Улюблені атракціони дівчинки – човник і грибок – на її маму наводять страх. Жінка розповідає, скреги та старі металоконструкції довіри не викликають. Проте особливого вибору немає, і мама намагається підстраховувати доньку, катаючись разом. Школяр Павло теж любить покататись з вітерцем на колесі огляду. Про можливу небезпеку хлопець знає, однак бажання піднятися на висоту 20 метрів перемагає страх. Це вже старе обладнання і може там обірватись трос і можна впасти. А ти катаєшся на ньому чи ні? Деколи катаюсь. І не боїшся впасти? Ні. Кожна карусель має свій термін придатності, розповідають у парку. У тернопільських атракціонів такий термін давно закінчився. Однак і після виходу на пенсію їх щороку перевіряють і далі експлуатують. Старі каруселі радянського виробництва не на камеру, кажуть працівники парку, надійніші за сучасні. Зараз я вам скажу, якщо прийняти, що з теперішніми роблять, колись не здали робити, тепер ще гірше.
Починати парковий сезон можна лише за наявності ось такого рішення Держгірпромнагляду. Адміністрація об'єднання парків культури і відпочинку його має і переконує. Сьогодні усі тернопільські каруселі справні і під контролем фахівців. Окрім того, щоранку атракціони оглядає механік. Якщо людина травмувалася на атракціоні, не по їхній війні, бо також сідає людина на атракціон, вона завжди виконує правила техніки безпеки. Якщо наша вина, то ми відповідаємо. Для цього є квиток, який предоставляється квиток, що ту хвилину вони знаходилися, ми будемо відшкодовувати. Ну, дякувати, бо у нас за 15 років ні разу не було такого випадку. Вирішує, чи можна експлуатувати каруселі впродовж літа відділ експертизи об'єктів підвищеної небезпеки. Якщо ж дозволу цієї структури немає, атракціон перевірку не пройшов, кажуть спеціалісти. Такі каруселі мають довести до ладу і перевірити знову, або ж закрити і демонтувати. Саме так і трапилось з двома атракціонами в Заліщицькому та Борщівському районах, розповідає керівник управління Держгірпромнагляду Михайло Лаба. Кількість демонтованих відповідає двом демонтованим. Це оглядове колесо в Заліщиках та в Борщові. Два атракціони, які були демонтовані. Всі 21 атракціон проведено обстеження. Характерні порушення, які виявляються під час обстеження, це не проведено технічний огляд та експертне обстеження атракціонам, не пройшли навчання та перевірку знань посадової особи, не проведено інструктажі з працівниками, які обслуговують дані атракціони. Всі атракціони Тернополя проведено експертне обстеження і признано придатними до експлуатації. Після того, як у Бердичеві Житомирської області загинула дівчинка, впавши з гойдалки, глава уряду доручив повторно перевірити каруселі. На Тернопільщині атракціони перевіряли спільно обласна прокуратура та управління Держгірпромнагляду. В результаті закрили ще ряд каруселей. Такі перевірки було проведено в Кременецькому районі. Це два атракціони, які експлуатує Кременецько-Почаївський державний історико-архітектурний заповідник, оглядове колесо і сонечко. Їм не проведено експертне обстеження і позачерговий технічний огляд. Інспектор заборонив експлуатацію. За виявлені порушення винні працівники були притягнуті до адміністративної відповідальності. Такі перевірки також спільно з прокуратурою було проведено в Чортківському та Бучицькому районі. Це в Чортківському оглядове колесо, яке належить Чортківському комбінату комунальних підприємств, а в Бучичі фізичній особі Трофимчук, карусель та оглядове колесо. Вони теж заборонені до експлуатації. Решта атракціонів області безпечні на паперах. Однак своєму синові тернополянка Олена дозволяє кататись лише на гойдалках і машинках. Бо чи понесе хтось відповідальність за висотні та швидкісні каруселі, жінка не впевнена. Немає більше, да, тут всі такі качелі ще з Радянського Союзу. На свій страх і ризик. Ми знову у студії. Нагадую, в прямому ефірі каналу ТВ4 програма «Знати більше» і говоримо про безпеку атракціонів, розважальних атракціонів у Тернополі та області. Приєднуйтесь, будь ласка, телефон студії прямого ефіру 43 39 00. Панове гості, скажіть, будь ласка, от коли ми дивилися матеріали, звернуло увагу на те, на зовнішній вигляд атракціонів, на зовнішній вигляд гойдалок, каруселів. Ну, його не назвеш найкращим. Не все помальовано, не все пофарбовано. Такий не дуже привабливий цей вигляд. Не товарний. Так, не товарний. Скажіть, будь ласка, мені так здалося, я, можливо, дуже суб'єктивно ставлюся до цього, чи насправді так? От що можна сказати про зовнішній вигляд наших тернопільських атракціонів і тих атракціонів, які в області? Вони мають цей товарний належний вигляд, чи не мають і чому? Ну, що я можу сказати? По паспортних даних термін експлуатації колеса огляду 8 років. Нашому колесу огляду 37. Воно вичерпало свій ресурс уже в 4 рази.
Решта атракціонів 10-12 років. За радянських часів їх просто не служили свій срок, їх знімали, викидали з експлуатації, демонтували, ставили нові. У нас останній атракціон, який куплений, це в 2004 році клоун, якому 9 років, який вже приближається до терміну експлуатації, граничного терміну експлуатації. Після закінчення граничного терміну експлуатації йому знову буде робитися експертне обстеження, буде продовжуватися термін. Але ж не можна багато разів продовжувати. Є такий термін, як старіння металу. Воно рано чи пізно настане, і їх прийдеться виводити з експлуатації. Ми вже записали цього року атракціони, які такі по факторах небезпеки найбільш небезпечні. Це колесо огляду, сюрприз, ромашка, щоб місто вже думало над тим, що з часом вони будуть їх треба виводити з експлуатації. Але 8,32, тільки почувши ці цифри, ці роки, вже не те, що сідати, підходити страшно до цієї каруселі, а ви щороку даєте дозвіл на її експлуатацію. Ви не боїтеся це робити? У 2005 році була Академією підйомних наук України була видана методика, як проводити експертне обстеження. Це ж не просто так. У нас є прилади. Є правила, які підчиняються, розповсюджуються на ці атракціони. Приходить експертна комісія, виходить і перевіряє, починає фундаменти, металостан, металоконструкції, проводить огляд механізмів, огляд електрообладнання, перевірку контура заземлення, перевіряє всіх. І нерівний контроль стану металоконструкції, саме головне. От цього року було, на щастя, дефектів опорних металоконструкцій, балок, того не було виявлено. На кожному атракціоні були невеликі. Настил треба було відремонтувати, кріплення цей. Тобто такі речі були, які можна було відремонтувати, які не впливають на... На колесі огляду. От були замінені на двох колисках підшипники, кріплення осі. Ви щойно сказали, що з часом будете владі рекомендувати. Ми вже рекомендуємо. А з часом це з яким часом? Ми вже пишемо. Думати. Ну, поки що... Скільки має часу міська влада думати? Рік, два? Чи вже краще закрити сьогодні це? Ну, закрити. Як можна місто лишити дітей наших без того? Ну, як на мене, то краще не мати ніякого огляду, колеса огляду, як мати небезпечне колесо огляду. Для того його перевіряється. Йому робиться динамічне і статичне випробування. Після тих всього огляду, після усунення дефектів, проводиться випробування атракціону. Його нагружається подвійною нагрузкою, якою може мати він бути нагружений під час роботи його. Це хто виконує роль цієї нагрузки? Мішки, це з піском. Мішки з піском. Угу. Кожна кабінка нагружається 600 кілограмів і на протязі півгодини витримується. А потім весь атракціон поступово загружається і вагою 12 тонн, коли його розрахункова там може... І цього року перед початком паркового сезону це було зроблено. Кожен... Ви проводите повторну перевірку, ви робите те саме чи у якийсь спосіб? Ні, випробування якраз робить експертно-технічний центр, а ми вже здійснюємо державний нагляд. І дивимося, чи усунені ті порушення, які навіть вони їм сказали. Значить, тому що перед тим видається перепис і вказуються ті порушення, які були здійснені. Ну, от ви запитали... Ваша думка як фахівця от до цих термінів. Вже термін придатності кілька десятків років назад вийшов, а ми їх експлуатуємо. Це не страшно? Моя думка, що такі атракціони треба виводити із строю і будувати нові атракціони. Моя особиста думка така. Тобто, бо це безпека наша, це безпека наших дітей, це безпека нашого майбутнього. Ви все одно дозволяєте їх експлуатувати? Ні, ми дозволяє експертно-технічний центр робить експертизу, а ми вже контролюємо виконання то, здійснюємо нагляд. І навпаки, ми забороняємо, отак як в заставці було, начальник управління сказав, що заборонена експлуатація от тим атракціонам, які не пройшли експертного обстеження. Олег Іванович, ваше улюблене колесо огляду, кажуть, рекомендують закрити. Міська рада знає про це і що? Розумієте, тут дуже цікавий такий фактор. 20 атракціонів підвищеної небезпеки отримуються в належному стані,
якщо ви чули, що так просто отримати від експертів дозвіл, це дуже важко. Вона навантажується значно більше, ніж може витримати. Подвійна нагрузка. Кількість, тобто потрібна подвійна нагрузка йде. Це говорить про те, що тернополяни люблять свої атракціони. І влада постійно за ними дивиться. Вони постійно фарбуються, там змазка, фундаменти, все, що можна, це постійно доглядається. Тому нам вдалося, на відміну від інших міст, зберегти свої атракціони. Але це не означає, що вони будуть працювати вічно. Тому на даний час більш ефективнішим розглядається як вхід іноземних інвесторів, які би будували вже нового зірця атракціони. І такі питання розглядаються, але оскільки є свої, які на даний час безпечні, які на даний час користуються попитом, то на даний час потреби в повній заміні раптовій немає. Працівники парків тернопільських говорять, наш журналіст розповідала про це, що старі атракціони, яким багато років, які виготовлені ще за Радянського Союзу, вони все одно залишаються надійнішими і якіснішими за ті, які виготовляють зараз. Ви погоджуєтеся з цим? І якщо так, то чому? Розумієте, нові атракціони, як правило, пластмасові. Пластмаса не отримує перепади температур. Не забудьте, що Тернопіль – це місто вологості. І тут особливо треба витримку, щоб витримати цей клімат. Тому, коли ще за радянської влади будували, це все враховувалось. І тому ми маємо надійні атракціони. Нові атракціони не враховуються цих елементів. Вони є з вигляду красивіші, але надійність їх не така. Тобто довговічність. А як же ж нам міняти? Як же ж нам замінювати? От від оцих старих позбуватися, а ставити нові, але небезпечні, ненадійні? Все опирається в гроші. Тобто, якщо є гроші, то можна купити і зараз Звичайно. Хороші, дорогі, Думаю, надійні, так, безпечні так. атракціони. Ті атракціони, що в нас пересувні заїжджають, це ж зняті атракціони, які демонтовані в країнах Західної Європи. Там вже демонтовані, привозять сюди їх і за це. І тут на них катаються. А ви даєте дозвіл? Ми даємо дозвіл на тих, до нас, які звертаються. Ми не робили атракціони ні в області, ні тих пересувних. Ми за наші тернопільські атракціони до нас звертаються, ми їх робимо. Бо то наше місто, і ми повинні це робити. Чи є в Тернополі, поки що в Тернополі, в обласному центрі, атракціони, качелі, каруселі, які ви не обстежували, яким ви не давали дозвіл працювати, а вони працюють? Чи знаєте ви такі? Ну, це більше. Ви, можливо, знаєте, Олег Іванович знає. На сьогодні немає таких. Проведено тим атракціонам, я просто хочу наголосити, що наша компетенція і обстеження якраз і експертно-технічний центр робить, і ми контролюємо атракціони підвищеної небезпеки. Тобто є такі правила будови і безпечної експлуатації атракціонів, які зареєстровані в Міністерстві юстиції, які це називається нормативний державний акт з охорони праці, де розписано чітко, що відноситься до атракціонів підвищеної небезпеки. Тобто тут, як ви на початку сказали, у нас є їх стільки. Значить, в області 22, але вже ті демонтовані, значить, в Тернополі їх є 18, одному не дано дозвіл, значить, 17 працює, ті всі працюють. А оці всі прибудинкові території, що знаходяться там ті малесенькі гойдалочки, лавочки, грибочки, це все відноситься до компетенції, значить, тих ЖЕКів, ОСББ, приватних підприємців. Да, це згідно закону. Про, значить, по благоустрій міст, це відноситься до компетенції їх, і вони повинні його доглядати і контролювати. Розумієте? Добре, ми до цього обов'язково повернемось. У нас є запитання глядача. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі, ми вас слухаємо. Алло. Добрий вечір. Це говорить замковий один. В нас діточий майданчик розломаний. Вже другий рік. От, качелі розломані. Немає ні досочок, абсолютно нічого. Рядом коло міської ради. Вже стидно теж дивитися на то все. Гляньте за міською радою, що там твориться, і все. Все розломано. Дякуємо за дзвінок, ми зрозуміли ваше запитання. Замкова 1, будь ласка. Ну, треба сказати, що зараз на території міста є 436 майданчиків. І головним таким елементом, який сприяє щодо їх покращенню, своєчасному пофарбуванню і ремонту, є домічний благоустрій. Більше половини
майданчики було відремонтовано і приведено в належний стан. Тобто, скільки існують ці майданчики, а майданчик дитячий не так просто поставити. Там відповідні є вимоги до місця розташування, повинна бути інсоляція, повинна бути відповідні там відстані від доріг, дерева і так далі. Тобто, це все враховується. І на даний час ми не маємо жодного випадку травмування дітей і інших проблем. Угу. Так, майданчиків багато, так багато вже з'явилося ОСББ, багато є тих територій, які вже є нам не контрольовані. Наприклад, ОСББ, наприклад, там приватні вже великі будинки володіння. Вони вже це під їхню безпеку, вони вже самі повинні над цим думати. Що стосується замкової дин, зараз не готові відповісти. Треба вийти на місце, подивитися, можливо, ще не встигли, тому що об'єм роботи дуже великий. Але ОСББ це не є якесь утворення, яке нікому не підчиняється. Це якраз мешканці, які і живуть, які входять в це об'єднання. Вони повинні це їхні головний біль. Вони повинні з'ясовувати, чому не такий майданчик, який вони хочуть зробити, і якщо вони його собі не зроблять, не облаштують його, їм ніхто не облаштує. Ви знаєте, саме в Тернополі, от такого ніде немає. У нас, коли приходять наради в ЖКГ, то обов'язково від ОСББ є представники, які перебувають на нарадах, які слухають, що треба робити, як треба робити, і стають якби самовільно підзвітними нам. Тобто немає безконтрольності. Ми працюємо всі разом, але все рівно відповідальність лежить на них. Це їхня територія, і вони повинні розуміти, що це дуже-дуже серйозно. Панове фахівці, на вашу думку, назвіть найнебезпечніші атракціони в Тернополі, в області, і чому? Щоб люди знали, можна йти кататися, але це дуже небезпечний атракціон. Називайте, у нас є кілька парків, всі знають, як називаються ці атракціони. На вашу думку, ви фахівці, бо він може бути не дуже великий, але він є небезпечний. Ви неправильно ставите, формулюєте питання. Поправляйте. Раз є експертний висновок, що атракціон придатний до експлуатації на той один сезон, значить він є безпечним, інакше б йому не було видано заключення. Бо експерти несуть персональну і кримінальну відповідальність за те, що вони пишуть. Значить, атракціони є безпечними. Ті, що отримали дозвіл на експлуатацію. Однаково безпечно, вони ще на високе безпечні. Колесо огляду звичайно, сідати, ще на маленьку гойдалку. За факторами небезпеки, звичайно, що є різні атракціони. Угу. І одним з таких у нас в Тернополі це сюрприз. В якому парку це знаходиться? В парку Національного відродження. Так. Сюрприз, ромашка, колесо огляду. Тому що там може бути падіння, випадіння. Все ж залежить на безпеку на атракціоні не тільки від самого атракціону, а від людей, від обслуговуючого персоналу, щоб не пустити на атракціон людей в нетверезому стані, інвалідів і ще щось. Значить, є вимоги, правила, все має бути роз'яснено про того. Але атракціони, я наголошую, ті атракціони, які проведені обстеження, які випробувані, значить, вони безпечні. Які сьогодні працюють, які сьогодні незалежно працюють. Від розміру, від місця розташування, вони є безпечними для городян і для гостей міста. Пане Віктору, ви погоджуєтесь? Так, я підтверджую слова Леоніда Дем'яновича. Раз є експертне обстеження, люди відповідають за то, вони ставлять свою персональну печатку під тим, і то тягне за собою кримінальну відповідальність, бо він ставить початку. Значить, атракціони всі безпечні і можуть експлуатуватись. Єдине, що я хочу додати, наприклад, ну так, як ми кажемо в народі, чортове колесо, оглядове колесо дуже високо, на висоту 20 метрів піднімається, але, наприклад, та звичайна гойдалка, як лодочки ми привикли називати, які стоять, наприклад, в парку Топільче на Дружбі, там же теж, бо правило все то розписано і пише, наприклад, залежить, хто там буде. Значить, чи людина в тверезому стані, чи адекватно себе поводить, бо можна розгойтатися трошки, а можна, там пише, допустимо, якщо більше 45 градусів і вище 2 метри, вже людина може впасти з будь-якої висоти, недаремно у правилах з охорони праці безпеки вже 1.30 метри рахується вже робота на висоті, розумієте, а людина може йти навіть на двох ступеньках впасти і поламатись, але раз є експертне заключення, значить, дано дозвіл на експлуатацію тих атракціонів, так що, значить, можуть і мами, і тати, і дітки відпочивати спокійно і користуватись атракціонами. Я дякую вам за відповідь. Ми обов'язково зараз дуже багато часу приділимо гарантіям безпеки і правилам поведінки на атракціонах тих людей, які катаються, які
прийшли відпочивати в парки, але мусимо на кілька хвилин перерватися. На каналі ТВ4 наступив час реклами. Нашим глядачам нагадую, у прямому ефірі ми говоримо про безпеку атракціонів, каруселей і гойдалок Тернопільщини. Дивіться нас і приєднуйтесь. Телефон студії 43 39 00. Повернемося у цю студію за кілька хвилин. Ми знову у студії. Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нашої програми. Канал ТВ4, прямий ефір, програма «Знати більше». І ми говоримо про безпеку атракціонів на Тернопільщині. Приєднуйтесь, будь ласка, телефон студії 43 39 00. Хочу задати, поставити вам кілька запитань, які стосуються гарантій безпеки і контролю за розвагами. Ви вже починали говорити і говорили, називали підприємства, ваші підприємства, які ви представляєте, називали функції ваших підприємств. Тобто намагались пояснити, хто і у який спосіб вирішує, чи можна атракціон використовувати впродовж паркового сезону, чи не можна. Скажіть, будь ласка, дозвіл на роботу, дозвіл на використання дається на один рік, чи на якийсь, чи на півроку, чи на місяць, чи на який термін? Коли ви приходите і здійснюєте наступну перевірку, чи має для цього щось статися? Експертне обстеження проводиться тих атракціонів, які відпрацювали граничний термін експлуатації, то для кожного атракціону 8-10 років перед початком кожного сезону. Тобто всі атракціони, які є атракціони в Тернополі, вони тепер перевіряються? З 2002 року ми їх перевіряємо. Кожного року, щороку перевіряємо. Кожного року. Пане Олеже, хто перевіряє і хто дає дозвіл на експлуатацію оцих атракціонів, які стоять в дворах, які належать житлово-експлуатаційним конторам на території дворах ОСББ? В дворах немає атракціонів, це дитячі майданчики, вони не мають статусу підвищеної небезпеки, це є звичайна безпека. Тому... Тобто вони не потребують якихось документів для... Тому якби завдання ЖЕКів, а ЖЕКи працюють на кошті мешканців, тримати їх в належному стані, своєчасно фарбувати і... утримувати в належному стані. Треба сказати, що всі дитячі майданчики, вони якби вже їхні місця розміщення передбачені відповідними будівельними нормами. І вони якби треба зберегти те, що є. Бо маємо зараз які проблеми? Появляється більше транспорту. Люди вже не мають там де ставити машину, починає десь там ставити біля дитячого майданчика. Це є порушення. Правила блусу це забороняють. Є ряд порушень, які вже заважають цим проблемам. Але в загальному, я ж кажу, поодинокі випадки є, всі майданчики ще не відремонтовані, але переважна частина, це можна об'їхати, комісія об'їжджала, в належному стані, дітки спокійно можуть користуватися. Комісія, ви кажете, хто вирішує, ЖКГ, належний стан ЖКГ чи неналежний стан? Я ще скажу, в нас є своя комісія, обходимо, житлово-комунальне господарство, ми обходимо, дивимося на своєму рівні, тобто ми дивимося, чи вона помальована, чи нема ржавіння. Тобто, наприклад, щоб дитина могла безпечно з'їхати, це має бути відповідний метал. Це не може бути якась ржава там гірка, де практично з'їхати неможливо. Тобто, робляться нові. Ми зараз, наприклад, тільки цього року 17 нових майданчиків. Не самих, а елементів майданчиків. Uh-huh. Тобто постійно йде оновлення. До речі, 17 – це дуже багато. Якщо взяти по інших містах, такого практично немає. Тобто ми постійно оновлюємо і робимо нові. І наскільки от ми бачимо, навіть приходять від мешканців подяки. Пишуть, от в нас не було майданчика, був поломаний, зараз відновили. Є і не подяки, так? Тому, є скарги. Так, тому це нормально. Тобто йде про процес на даний час. Але ми кажемо, саме мешканці платять за те, щоб був нормальний майданчик. Тому мешканці повинні реагувати своєчасно. І якщо майданчик не відповідає, звичка, ЖЕК щось там подивиться, ЖЕК не подивиться, мають мешканці реагувати в першу чергу. І зобов'язати тих, кого вони наняли на роботу, ЖЕК, робити своєчасно ремонти. Кажете, комісія ходить і перевіряє, але для цього в комісії мають бути фахівці, люди, які розуміються, так, метал підходить чи не підходить, тримається ця гойдалка чи не тримається. З кого, хто входить у склад цієї комісії? Це я ж кажу, вони не є підвищеної небезпеки, тому на таке, як метал, далі перевірка не проводиться. Це в основному тільки візуальний огляд і переглядається скарги мешканців. Наприклад, там є майданчик, була така-то скарга. Переглядається
дивимося, які можуть бути елементи, щоб не було заосеніться, щоб були заокруглені всі місця, щоб не можна було поранитися, щоб дерево було виглажене там, якщо десь сидіння. Тобто такі речі переглядаються, щоб не можна було б поранитись. Бо в загальному немає атракціонів, які повністю безпечні. Знаєте, як кажуть, в машині найгірша деталь – це прокладка між рулем і сидінням. Тому, якщо людина може впасти з будь-якого атракціону, якщо вона це захоче. Тому, в першу чергу, якщо мама з дитиною йде на якийсь майданчик, вона має бути біля дитини. Яка б не була безпечна ця гірка, має бути обов'язково хтось дорослий. Ми зараз ще будемо говорити про безпеку і повернемося до атракціонів підвищеної небезпеки, але у нас є запитання глядача. Добрий вечір, говоріть, будь ласка, ви в ефірі, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Я звертаюся з Острівінської 5. Який там небезпечна гойдалка для дітей, я вам не можу передати. Там така груба труба, і вона хитається вперед-взад, і діти на ній гойдаються. Будь ласка. Там, ну, приїхати подивитися, там більше не треба нічого. А ви говорите, що все приїхали, все провірили. Воно, Боже, борони впало на дитину, я не можу сказати результати, які б там були. Дякуємо вам за дзвінок. Окрім того, що глядачка зателефонувала до нас на програму, куди треба їй звернутися? Аби ліквідували цю проблему. Можна? Давайте є, з 2006 року є діють правила. Правила будови і безпечної експлуатації атракційної техніки. Обладнання дитячих майданчиків підлягає тим правилам, але воно не є устаткуванням підвищеної небезпеки. Технічний огляд устаткування підвищеної небезпеки проводить спеціалізована організація, яка має дозвіл. Технічний огляд устаткування, яке не є підвищеної небезпеки, проводить власник. Технічні служби власника мають проводити його огляди. Згідно правил, там чітко записано, власник зобов'язаний призначити відповідально за безпечну експлуатацію атракціону. Тобто треба людям шукати власника, пане Олеже, як їм шукати? Той же ЖЕК, теж ОСББ. Якщо це ОСББ, то власник ОСББ. Якщо це ЖЕК, то відповідно люди знають, що це їхня прибудинкова територія, треба звертатися в ЖЕК. Якщо ЖЕК не реагує, звертатися в житлово-комунальну управу. У який спосіб звертатися? Я чомусь більш ніж впевнена, що люди просто лише телефонують. Треба йти, писати письмову скаргу, щоб був зафіксований цей факт. У який спосіб це людям зробити? Ви знаєте, активність людей зараз досить висока. Я дивлюся по тих скаргах, по тих зверненнях і дзвінках, люди досить активні і вони не просто дзвонять. Вони потім перевіряють, чи це зроблено. Тому завжди є в будинку людина, яка до кінця доведе справу. Тому вже в нас всі ЖЕКи, начальники ЖЕКів, досить вже люди, які давно працюють в цій сфері, тому не розуміють, що краще зробити, ніж відмахнутися і цього не робити. Добре, а ви можете пообіцяти глядачці, що принаймні з'ясуєте Слівенська 5? Це житлово-експлуатаційна культура, це обов'язково, чи так. ОСББ і якось? Обов'язково переглянемо. Аби зреагували власники. Замково 1, Слівенська 5, обов'язково переглянемо. Я думаю, що такі адреса є не одна, тому що, я ще скажу, тільки вийшли з тих питань, тому зрозуміло, що треба ще багато робити, але і ж багато зроблено. Я ж кажу, 280 майданчиків повністю відремонтованих, а є 445. Тобто двоє зателефонувало якраз тих невідремонтованих. Якщо повернутися до атракціонів підвищеної небезпеки, скажіть, будь ласка, чи існує для таких розваг таке поняття, як щоденна перевірка? І якщо так, то хто її здійснює, який рівень цих фахівців? Ні, такого поняття, як щоденна перевірка, не існує. Ну, щось на зразок технічного огляду автомобіля. Такого немає. Такого немає, тому що і інспекторів немає стільки, управління наше невелике. Це одне. А друге, що згідно останніх вимог і президента настанов, і Ради міністрів, ми маємо право перевіряти тільки попередньо, повідомивши людину, що йде перевірка до нього. Тобто, ви розумієте, що трошки парадоксальна ситуація виходить, що висилається повідомлення підприємцю чи начальнику ЖЕКа того самого, що в нього буде на наступний місяць такого-то числа перевірка. За місяць він? Значить, за місяць він або підготовлює, або, що гірше, наприклад, як приходиш на підприємство, де об'єкт підвищеної небезпеки, а воно закрито взагалі. Інспектор підходить, двері закриті, замок поцілував, і знає, що прийде перевірка. Тобто тут отакий трошки нюанс є.
Я розумію, що інспектори не можуть ходити щоранку і перевіряти каруселі. Так, вони планово перевіряють. А чи є таке поняття, як якийсь механік в об'єднанні парків? Для того візьмемо конкретно Тернопільмісто, значить, ці всі атракціони знаходяться на балансі об'єднання парків і культури міста. Угу. Значить, для того, то, що тут було сказано, зробив експертно-технічний центр, обстежив, але ще є вимоги до персоналу. Тобто, починаючи з керівника, і далі там іде механік, інженер з охорони праці, енергетик, всі ці особи повинні бути навчені і проінструктовані. І для того вони повинні перед тим, навіть як людина прийшла на атракціон, вона чи він, хто там оператор того атракціону, він повинен провести коротенький інструктаж, за що триматись, де сідати, чи нахилятись, чи виглядати навіть з того льодового колеса. Це обов'язкова вимога. Ви кажете, повинні мати там спеціальну освіту, мають бути фахівці. Ні, навчання з питань охорони праці, не спеціальну освіту. Спеціальну освіту повинен мати тільки енергетик. От тут, як було сказано, що проводяться виміри опору ізоляції, значить, щоб десь струмом не вдарило, то той повинен мати спеціальну електротехнічну освіту і спеціальне навчання. Можна а ці доповнити? Повинні пройти навчання з питань охорони праці. Це нас, люди, які впускають на атракціон. Тобто, починаючи, керівник, головний інженер і ті службові особи, які відповідають за безпеку, згідно наказу, виданого по тому ж управлінню, наприклад, парків і культури, значить, і вони проходять то навчання раз в 3 роки, і вони відповідають, значить, за безпеку і безпечне ведення робіт, тобто тут в даному випадку за безпечне користування атракціонами, щоб ніяких там випадків не ставалося, відповідно інструктажі проводять і все. Правила чітко кажуть, власник призначає відповідально за утримання атракціону в справному стані. Обов'язок його, згідно посадової інструкції, кожного дня перевірити, оглянути. Оператор так само кожен день перед допуском пасажирів, тих відвідувачів на атракціон. Ніж він має оглянути, подивитися за то. Є чітка інструкція, якщо дотримується інструкції, робить так, як має бути, значить, немає нічого статися, має бути безпечно. І ця людина, яка от перевіряє оце, вона має право, якщо в неї виникли якісь підозри, не дозволити чи запропонувати власнику в цей день не експлуатувати. Зупинити, не експлуатувати, визвати тих же експертів, негайно повідомити. Посадові інструкції, якщо якісь є найменші сумніви, значить, негайно припинити експлуатацію атракціонів, викликати спеціалістів, дивитися, досліджувати. Ви знаєте, готуючись до цієї програми, прочитали дуже багато матеріалів, знайомилися із тим, як питання безпеки атракціонів підвищеної небезпеки стоїть у наших сусідів, у розвинутих європейських країнах. І от в Європі, в більшості країн Європи, розважальні парки контролюють кілька незалежних організацій. Сюди йде і національна, місцева влада, страхові компанії, технічні консультанти. Є країни, де передбачена, наприклад, Італія, реєстрація усіх розважальних об'єктів. Для отримання такої реєстрації потрібно підготувати пакет технічної документації з підписом незалежного експерта, який має право, має ліцензію працювати у цій сфері. Можливо, українське законодавство, ви фахівці, ви з цим працюєте не один день і не один рік. Можливо, українське законодавство у цій сфері потребує змін. Можливо, воно занадто лояльне і його варто було б зробити жорсткішим щодо власників, які володіють цими атракціонами, і щодо відповідальності за ті якісь неприємності і нещасні випадки, які можуть ставатися на атракціонах. Ваша думка? Наше законодавство так само вимагає незалежної експертної організації. Ми є незалежною. Ми не пов'язані з власником, не пов'язані з монтажом, виготовленням, налагодженням. Ми приходимо, проводимо огляд і експертне обстеження. Ми є незалежна організація. Дякую, ми повернемося до цієї теми, але давайте послухаємо глядача. Добрий вечір, говоріть, будь ласка, ви в ефірі, ми слухаємо вас. Добрий вечір. Слухаємо ваше запитання. Скажіть, будь ласка, як ви проводите випробування атракціонів під нагрузкою? І чи проводите ультразвукову діагностику? Дякую, до побачення. Дякуємо за дзвінок. Ми вже про це говорили, але глядач, напевно, щойно приєднався. Давайте повторимо, розкажемо. Обов'язково. Експертне обстеження складається з таких
спочатку виглядаються фундаменти, потім огляд металоконструкції, огляд механізмів, огляд електрообладнання, нерунівний контроль металоконструкції, зварних швів, у нас є спеціальні прилади, потім електровиміри, після того проводиться статичне випробування, загружаємо кожну кабінку, кожне сидіння подвійною нагрузкою, мішками з піском і випробуємо на протязі 10-5 години, а потім динамічне. Загружаємо весь атракціон, всі сидіння атракціону на 110% від 10% більше від номінальної нагрузки. І в процесі півгодини крутиться атракціон. Після того складається акт позачергового технічного огляду, підписується експертами, і він пише, атракціон придатний до експлуатації. Якщо не виявив після випробування, не виявив ніяких динамічних деформацій, залишкових деформацій, значить придатний. Якщо якісь прогини, ще щось, значить не придатний. Будь ласкова діагностика. Обов'язково. Проводиться. Так. Дефектоскопи, магнітні дефектоскопи, ультразвукові дефектоскопи, у нас є прилад. Ну, раз глядач запитує, значить він розуміє, що він має на увазі. Добре, дякую. Якщо повернутися до українського законодавства у цій сфері, ваша думка, потрібно робити його більш жорсткішим? Воно не є лояльним? Чи все нормально, треба тільки виконувати те, що є? Пане Вікторе. Я думаю, що треба виконувати те, що є. Тому що законодавство нормально, але, ну, будемо казати, така халатність, значить, з боку власників тих же атракціонів чи тих же прибудинкових територій, що десь допускають отаку слабинку, і потім воно, вибачте, вилазить боком, так як оце сталося в Бердичеві, здавалось би, малесенька гойдалка, прибудинкова територія, і обірвалася, і забила дитинку. Дуже прикро, і це боляче, це страшно. Ну, але я хотів би сказати, що в системі Держгірпромнагляду, починаючи з 2005 року, сьогодні ми маємо 13, за 8 років було травмовано 32 людини, ну, в основному діти, і смертельно травмовано, тобто загинуло 7 осіб. Іменно, запитати, це багато чи мало? Це в системі, іменно на атракціонах. На атракціонах. Ні, ну розумієте, це щоб одне воно не виглядало дуже так жорстоко, якось, якщо порівнювати, наприклад, з іншими галузями народного господарства, чи сільське господарство, чи газова промисловість, чи кар'єри, то це дуже мало. Розумієте? Чи там, наприклад, автомобільні аварії, то це дуже мало. Тобто, що як би там не було, експертиза робиться. Навіть тим атракціонам, які вже, як було сказано, вже відслужили 2-3 терміни, експертиза робиться, і експерт кожен ставить свій підпис, за який він відповідає. Але, бачите, в житті бувають от такі дрібнички, як отут задавали вже питання, і дзвінки телефонні йшли в основному на цих прибудинкових територіях, де знаходяться майданчики, значить, що там болтове кріплення десь, там лавка поломана, там труба обірвана, як тут дзвінки були. Що це якраз робота цих ЖЕКів, власників, ОСББ. І люди повинні вимагати від них, вони знають, кому вони гроші платять, розумієте? Пане Олеже, ваша думка. Ну, я думаю, з цього приводу варто спитати підприємців. У нас 21 підприємець, які в парках розмістили атракціони. Які їм треба пройти кола, щоб розмістити ці атракціони? Законодавство досить жорстке. Його треба просто дотримуватися. Так. І якщо дотриматися всіх необхідних елементів, то ми кажемо, що на даний час атракціони є нормальними. Вони доступні, проблем немає. Ви знаєте, якщо дуже сильно зарегулювати, то просто не буде тих атракціонів, тому що є межа, коли скільки можна це все обходити. А інспекцій всіх дуже багато. І я вважаю, що коли кожна інспекція виконує свою роботу на відповідному рівні, проблеми не повинно бути взагалі. Чи є правила, можливо, неправильно запитую, бо з нашої розмови я розумію, що є правила поведінки для людей, які користуються атракціонами, які прийшли відпочити, покататись самим чи покатати своїх дітей. Де можна довідатися ці правила? І чи є інформація поряд з каруселями, поряд з гойдалками про те, як себе поводити, що потрібно робити, що можна робити, що не можна робити, хто перевіряє, чи є люди в парках, які перевіряють дотримання відпочиваючими цих правил техніки безпеки?
Можна мені, так? Будь ласка, звичайно. То, власне, оце ці, ну, я трошки вас поправлю, не правила, а інструкції. Угу. Тобто, як приходить інспектор перевіряти, то він вимагає інструкцію, яку повинен розробити власник уже для цих конкретно. Обов'язково є правила, навіть є інструкція, ну, казалось би, щоб наші глядачі не, значить, якось так не сміялись, навіть є інструкція для хліборіза в шкільній школі. Бо можна хліб різати ножом вручну, а можна на машинці різати, навіть такі інструкції. Тобто і розробляє цю інструкцію на основі типової інструкції власник підприємства. Там, от, наприклад, ну, як ми беремо конкретно парків культури відпочинку, значить, він має відповідну службу інженера з охорони праці, головного інженера, своїх заступників. Він призначає особу відповідальну, яка відповідальна і розробляє. Вони розробили. Я як людина, яка прийшла відпочивати, як я маю довідатися? Так, та інструкція повинна бути на її, як ми кажемо, на робочому місці, тобто знаходитись там біля неї. І якщо людина, вона ж орієнтує. Вона повинна вас проінструктувати, то, за що я вже нагадував, що як поводити себе під час користування тим чи іншим атракціоном. Перед входом на атракціон на видному місці обов'язково виважено 5-6 пунктів правила, як вести себе відвідувачем. Інструкція – це для оператора, що він має робити, як включати, включати. Інструкція з охорони праці його. Для оператора атракціону, для людей, для вас, для відвідувачів, ви приходите, дивитесь, що не можна ходити туди нетверезому, не можна виставляти того, не можна відкривати блокуючих пристроїв, коли ви рухаєтеся. Не можна вставати. Не можна виходити, під час, поки атракціон повністю не зупинився. Так. Як взагалі свідчить дані Держпромнагляду, 80% нещасних випадків в Україні йдуть за людського фактора. Людина вина. Легковажить люди. Та людина, яка прийшла покататися, вона щось порушила, вона не так зробила. Я кажу не тільки за атракціони, взагалі за цю техніку. Ліфти, крани, котли. Технічної складової 5%. Значить, за техніки основні нещасні випадки йдуть через людей. Люди. Пане самі Олеже, чи передбачені якісь правила, якісь поради, мама має бути поряд з дитиною, чи ще щось? От на тих гойдалках, які розміщені на території ЖЕКів і ось. Ви знаєте, ми навіть бачимо такі зараз, люди зараз обізнані, зараз є інтернет, люди читають, не знають, що закон України дозволяє людині вимагати відповідні документи, чи даний атракціон має відповідні дозволи. То ми навіть рекомендуємо власникам цих атракціонів мати копії цих дозволів, і ви знаєте, дійсно люди звертаються, питають, є у вас дозвола, покажіть, показують копію, все, нема питань. Тобто це справа людини. Якщо людина хоче знати, що в неї є безпека, вона має право звернутися і запитати, чи це є безпечно. Аби зараз наші глядачі зрозуміли, зауважили і запам'ятали, які найбільше порушення люди роблять, а потім через ці порушення може трапитись якийсь нещасний випадок. От люди, які прийшли на атракціони, ну давайте, підвищеної небезпеки, от що найбільше порушують? І що не треба робити, на вашу думку? І ще атракціон не зупинився, вже відкривають двері на ходу і починають вискакувати. Не можна. Атракціон рухає. Можна зачепитися, спіткнутися, впасти. Не можна то рухати. Не можна під час руху відкривати блокуючі пристрої. Ну, виїхав на висоту 30 метрів на колесі огляду, він починає, там немає електричних магнітних замків, там є звичайний блокуючий пристрій. Це не можна. Або ланцюжок, яким засіває. І це робиться найчастіше, напевно. Найчастіше. Не можна на таких, на каруселях не можна розгойдуватись, не можна штовхатися. Не можна закручувати ланцюг. Не можна, то не можна. Звичайно, не можна нічого робити. Скажіть, будь ласка, чи оператор негайно повинен зупиняти атракціон, якщо бачить порушення такі. Він зобов'язаний виключати атракціон, виводити таких відвідувачів. А чи передбачено те, що передбачено покарання власнику за неналежне утримання атракціонів, це зрозуміло. А чи передбачене покарання, штрафи тим людям, які порушують оці правила, оці інструкції, перебуваючи, катаючись на атракціонах? Чи можна у якийсь спосіб, я не знаю, затримати, викликати міліцію, написати протокол? Чи про це навіть ніхто не думає, не робить? Мені здається, що ніхто не думає, навіть такого ніхто не робить. В наших нормативних актах нема сказано такого. Тільки власника можна, вони можуть оштрафувати, Держпромнагляд може оштрафувати за порушення вимог безпеки праці. Тобто все залишається на совісті людини? Так.
Я дякую вам за нашу розмову. Час завершився. Ми не встигли, звичайно, поговорити про все, але сподіваюся, що ту інформацію, яку наші глядачі сьогодні почули, вона буде для них цікавою і важливою. І літо 2013 року у Тернополі, на Тернопільській області і взагалі в Україні пройде безпечно, спокійно і без нещасних випадків. Дякую вам за те, що ви були впродовж цієї години разом з нами. Залишайтеся з каналом ТВ4, ще маємо для вас багато цікавого. А поки що до побачення. We'll be right back.